Тож вам необхідно перевірити ФОПа чи компанію, з якою колеги планують укласти договір. Ну і на цей випадок, певен, ви маєте стоп-лист із перевірки ризиків від співпраці. Утім, перевірка за визначеними параметрами займає дуже багато часу, оскільки ви користуєтесь багатьма джерелами інформації. А враховуючи, що сьогодні доступ до більшості відкритих даних закрито, ситуація ще більш ускладнюється. Більше половини в минулому відкритих джерел зараз закриті, і вони не викладаються в публічний доступ. Максимум, на який зараз компромісний варіант пішла держава та розпорядник, це в певних випадках є API доступи до цієї інформації. Це не швидка операція, треба договір укласти, він буде узгоджуватися там місяць, наприклад. І тут є два варіанти. Можна багато часу витратити на дослідження реєстрів та інших відкритих джерел самотужки, а можна скористатись агрегаторами, котрі мають доступ до більшості відкритих джерел через протокол API і все знайти в одному місці. Покажу на прикладі системи YouControl. Авторизуємось. Вносимо в пошуковику назву компанії або її ідентифікаційний номер. І за кілька секунд бачимо фактори, які вкажуть на обставини, що можуть становити ризик від співпраці. У цього підприємства спрацювало аж 30 факторів експрес-аналізу. Експрес-аналіз, до слова, це аналітичний скоринговий показник, який підказує обставини, на які варто звернути увагу при прийнятті рішення про співпрацю. Ми називаємо їх факторами і для зручності використовуємо буквенні показники з кольоровим маркуванням. Коли фактор спрацьовує, система сигналізує про це і вказує ступінь уважності під час перевірки та пояснює причини можливих ризиків. Так от, у контрагента, якого ми зараз перевіряємо, є накладені санкції, чимало судових справ, зв'язок з РФ, порушені кримінальні справи та купа інших важливих факторів, на які слід звертати увагу. За необхідності ви можете дізнатись більше про накладені санкції, клікнувши на одноіменний розділ у панелі зліва. Так само можна ознайомитись із судовими справами в розділі «Суди». І тут є фільтри для більш точного пошуку. Обираємо «Потрібні» та знайомимось із документами. Є ще одна причина важливості використання аналітичних модулів. Відсутній людський фактор. Тобто, в будь-якому випадку людина може помилитися, десь щось пропустити, не помітити. В YouControl все робиться автоматично, більшість даних збирається автоматично. Окрім того, в системі ви можете побачити історію підприємства. До речі, історичні дані – це вишенька на торті YouControl, яка дозволяє зазирнути в минуле. Ну, до прикладу, ви перевіряєте підприємство, якому не один десяток років. Очевидно, що за цей період у ньому багато чого змінилось, тож як дізнатись його історію? Звичайно, ви можете зробити 100-500 витягів з ЄДР, витратити на це купу часу і грошей, і не вгадати з датою, до прикладу. Ну, а можна зайти в YouControl і там все знайти одним кліком. В панелі зліва тицяємо на вкладку «Історія» і бачимо всі зміни, що відбулись на підприємстві та були зафіксовані у відкритих джерелах. Видачу можна сортувати за типом даних або хронологією. І це дуже зручно, адже у нашому випадку підприємство зазнавало багатьох змін протягом всього періоду свого існування. Ми збираємо майже всю історію, яку можна зібрати. Більшість реєстрів, онлайн-реєстрів, якщо запис видаляється, ти ніколи не побачиш цієї інформації більше. Тобто, наприклад, особа була у розшуку або особа була корупціонером. І все там була, і перестала їх бути. Де знайти цю інформацію? А ніде. Навіть великий штат аналітиків не зміг би зібрати всю цю інформацію. Пошук і перевірка зв'язків, певне, одне з найскладніших завдань для працівника Служби безпеки на підприємстві. І тут важлива кожна деталь. Погодьтесь, тому що ціна помилки може вимірюватись не тільки фінансовими, а й репутаційними втратами. Особливо, коли мова йде про чиновників. Ну, це, до прикладу, коли посадовець має неймовірно успішних родичів або наближених до них осіб, кар'єра котрих стрімко злетіла після призначення цієї близької людини у високе крісло. І, як правило, такі успіхи вимірюються переможними тендерами у держ
закупівлях. Проте довести таку схему зловживання, особливо зараз в умовах відсутності електронного декларування, неймовірно складно. І якщо ви працюєте з тендерами, перевірка учасників закупівель для вас життєво необхідна, погодьтесь. І для цього в U-Control існує спеціальний інструмент, називається аналіз тендерів. Щоб ним скористатись, перейдіть до головної сторінки системи і клікніть на одноіменну вкладку. Далі обираємо перевірку учасників та вносимо в пошук інформацію по закупівлі. Тиснемо «Далі» і бачимо дані про тендер, а нижче його організатора та учасників. Останніх, до слова, можна перевірити, натиснувши на одноіменну кнопку. Перевірка тут здійснюється за визначеними параметрами на кшталт експрес-аналізу, про який ми говорили раніше. Клікаємо на птаху і знайомимось з інформацією. Зауважу, що, на жаль, сьогодні не всі критерії спрацьовують через закриті реєстри, зокрема і податкової. Показники тут теж позначені кольором для кращого сприйняття. І як бачимо, серед учасників цього тендеру є підприємства з не вельми привабливими факторами, на які слід обов'язково звертати увагу. Зокрема, в одному з них система виявила зв'язок з іншими учасниками закупівлі. Цей зв'язок, до слова, можна візуалізувати, клікнувши на «Відкрити на графі». Так само обидва підприємства є засновниками громадської спілки, котра пов'язана із низкою фінансово-промислових груп. А на думку деяких ЗМІ, ця спілка і є так званим дорожнім картелем України. Зауважу, що ми нічого не стверджуємо. Про пов'язаність всіх цих структур красномовно свідчать відкриті дані та не один десяток публікацій у ЗМІ. Але на цьому можливості пошуку зв'язків в U-Control не обмежуються. Ну, припустимо, ви підозрюєте, що контрагент А має зв'язок із контрагентом Б. Ну і тут можна використати інструмент зв'язки ПРО, про який я розказував раніше, ну і виявити таку пов'язаність. Але є ще простіший і швидший спосіб. Переходимо на головну сторінку з дашбордами U-Control. У панелі зліва клікаємо на пошук зв'язків. Далі обираємо підрозділ «Між контрагентами». У вікні, що відкрилось, ви можете додавати юросіб для пошуку зв'язків послідовно або навіть списком. Покажу простий приклад. Я заздалегідь підготував дані по двох компаніях. Копію їхні коди ЄДРПУ і вставляю послідовно. Обираю підприємства із випадаючого списку. Далі тисну «Знайти зв'язки» і нижче на графі бачу їхню пов'язаність. Зверніть увагу, ці підприємства мають одного і того ж керівника – Руслана Петровича, котрий обіймає ідентичну посаду в понад 1500 підприємствах. Ну і це, схоже, свідчить про те, що пан Руслан є так званим масовим директором. А ще в системі є можливість пошуку афіліатів підприємства чи ФОП. Тицяєте на пошук зв'язків у панелі зліва. Обираєте одноіменний розділ і вносите дані про підприємство чи ФОП. Клікаємо «Знайти афіліатів» і бачимо результати пошуку. А за необхідності ви можете відфільтрувати видачу і навіть завантажити таблицю Excel для більш гнучкої роботи з даними. Ну ось такі, на нашу думку, основні особливості застосування системи U-Control для працівників Служби безпеки на підприємстві. Утім, можливості системи на цьому не вичерпуються, бо в U-Control є ще дуже-дуже багато корисних інструментів для перевірки. Тому якщо ми щось пропустили, будь ласка, напишіть про це в коментарях, обов'язково доповнимо. Ну а на тому все. Віримо в наших захисників, перемагаємо і перевіряємо з U-Control.